не грав, все одно ніяк не може цю пісню зробити. Ну, я розкажу, у нас тут не скромний хлопець. Так, так. Наш. Проваджу. На другий я теж так само хотів сильно їсти. Ай, ну, я вже не пам'ятаю. Мені не можна цукор, який я вже п'ятий місяць не їм. Ага. Мені не можна білок. Згадуй. А це ще ясник? Ні, це його ці, що він ще маленький. Такі. Просто там вон. Чого не спирля? Оце у нас перший клас, а це наже Нікіта на останньому цьому, по четвертий клас. Випускник. Перший. Але це був такий колись. І буде ще гарніше. Оцей кіт, коли його принесли, і коли я захворів, то він з білим котом став лягати мені на голову. То нам перше казали, що в нас, що в мене розширені суди не мали звужувати. А коли звужували, то знайшли, що поглинкає. Ми питали за кордоном, питалися Білорусія, Угорщина. Треба це робити лучину, цю треба припалювати. Наші не ставлять лучин. А якби з протоколу рівненські, наприклад, не можуть робити лучин, ну, лікарі. Нам переслали ці запрошення з італійської клініки Бомбіно Гасу. Я просто не пам'ятаю, як там назва, там є в Фейсбуці, нас ми все викладаємо. І ну, нам пропонують, що нам кажуть, щоб ми їхали лікувати дитину, поки у нас є шанс, поки тільки після хімії. Нам ставлять 40 тисяч євро. Ну це хоч більш-менш підйомна, ну така, знаєте, адекватна ціна. Ну, знаєте, ну, звісно, не маленька, що така, ми її не можемо взяти. Ну, ми надіємося на те, що наш Нікіта виздоріє, що вже, ну, того ми так і боремося за нього, тому що в нього є шанси виздоровіти, не то, що він там, як, то ми так і боремося за нього, тому що він наш малесенький, самий любимий хлопчик. Нікіта, а що ти найперше зробиш, коли виздоровієш? Людям подякую за те, що мені допомагали. Можна сказати, навіть всій Україні, бо вся Україна вже мені допомагає.